тижня в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над І». Я Тетяна Мілякіна. Вітаю вас. Проблеми комунарів – це підприємств без вагомих замовлень, працівники без зарплати. Як живе сьогодні єдина в області об'єднана територіальна громада – репортаж з Очаківщини. Військові злочини і покарання – річниця визволення області від нацистських окупантів. Поговоримо і на інші теми, очікуємо в студії гостей. Ну а зараз інформаційний калейдоскоп, який нагадає, чим був інформаційно сповнений цей тиждень. Понеділок, 28 березня, миколаївці віддали данину пам'яті воїнам, які 72 роки тому звільнили обласний центр від нацистських окупантів. Відбулося урочисте покладання квітів до меморіалу десантникам загону Ольшанського. В музеї підпільно-партизанського руху на Миколаївщині до цієї дати представлено виставку, герої якої – сучасні солдати, які перебувають в зоні АТО. Цього ж дня в обласному палаці культури відбувся благодійний концерт «Незламні герої» на підтримку військовослужбовців. У Новоодеському районі земельний скандал. Жителі сіл Ульянівка та Воронцовка пікетували райдержадміністрацію, перекрили трасу, вимагаючи повернення землі для пасовищ. Оформлення проєктної документації тривало кілька років, але не було завершено. Крапку має поставити суд. Вівторок, 29 березня. Можливість співпраці з донорськими міжнародними організаціями обговорили під час наради з представниками влади і місцевих громад. Йшлося про інвестиції у рамках реалізації проєктів про ООН. 36 громад області реалізують свої ініціативи в сфері економіки та енергозбереження, водопостачання, охорони здоров'я. В Миколаєві відкрито центр психологічної реабілітації для воїнів АТО, в якому допомога надаватиметься анонімно. Фінансово проєкт підтримали волонтерський рух «Милосердя» та міська рада національних товариств. Клуб директорів організував навчання для працівників Миколаївського міськвиконкому. Нові знання з впровадження системи управління якістю отримували держслужбовці, які опікуються соціальними питаннями. Середа, 30 березня, день відкритих дверей відбувся на території комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». З Южноукраїнська до зони АТО відправили нову партію військових автомобілів. Їх ремонтували представники одного з підрозділів атомної станції разом з місцевими волонтерами. Четвер, 31 березня. В рамках всеукраїнської соціальної програми «Родина солдата» у Миколаєві благодійники вручили страхові поліси на безкоштовне медичне обслуговування батькам загиблого десантника Олега Барського. На Миколаївщині розпочалися всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту в приміщенні. У Палаці культури «Молодіжний» відбувся звітний концерт лауреату всеукраїнських та міжнародних конкурсів ансамблю народного танцю «Три цвіт». П'ятниця, 1 квітня, розпочала мовлення перша сута миколаївська інформаційна FM-станція «Миколаїв FM». Нова радіостанція буде кардинально відрізнятися наповненням ефіру і пропонує слухачам інформаційні, суспільно значимі, пізнавальні і обов'язково креативні програми. В департаменті житлово-комунального господарства міста Миколаєва відбувся інформаційно-роз'яснювальний семінар з представниками ініціативних груп щодо створення та реєстрації ОСББ. Протягом 3 місяців студенти миколаївських коледжів змагалися за право брати участь в олімпіадах з англійської та української мов. Фінал обласного рівня відбувся в приміщенні коледжу культури та мистецтв. Субота, 2 квітня, у Миколаєві у зв'язку з підвищенням середньої добової температури з зовнішнього повітря завершено опалювальний сезон. Про це зазначено у рішенні виконкому. Постачання тепла залишається у дошкільні заклади, лікарні, пологові будинки, амбулаторії. А у зоопарку вже в 15-й відзначили Всесвітній день птахів. Цього тижня борги і заробітної плати знов змусили працівників заводу імені 61-го комунара пікетувати облдержадміністрацію. Щоправда, думки трудового колективу щодо необхідності наразі такого рішучого кроку розійшлися. Учасники мітингу вимагали погашення більш ніж піврічної заборгованості із заробітної платні, а інша частина працівників, профспілковий комітет, вважають, що акція замовна сторонніми особами. Мій колега Федір Бондар побував на мітингу, поспілкувався з людьми, ну а також проаналізував цю проблему в історичному ракурсі. Більшість з них не отримують зарплату понад рік, тому риторика цілком обґрунтована. Говорили про наболіле вже традиційно з першим заступником голови облдержадміністрації Миколою Романчуком. Скажіть, коли мені повернуть ці борги? 31 тисяча. Меня ребенок болел, мне хоть кто копейку с моей зарплаты выплатит. У меня дитя было, мне нет головного мозга, мне ни копейки не дали с моей зарплаты. Когда мне дадут эти долги мои заработанные.
прокуратура не має повноважень. У вас повноважень немає. У кого Міліція теж, вони ще не прийнятно, вони теж не можуть. Частину працівників не пускають на підприємство, попри навіть судові рішення. Чого ви не можете зробити, щоб не прийняти контракт? Як? Станьте перед заводом и не понимаете. Вы когда, наверное, нет, она так надо делать. Я говорю, почему? Я говорю, ну сегодня есть, как говорится, решение суда, да, о том, что незаконно меня, допустим, там уволили. Все, я прихожу с исполнительной службы, полиция сопровождает, спасибо им, зашли, а мне рассказывают о том, что нет, мы вас на рабочее место не... Это что, частная собственность? Додаткова причина бити на сполох, наголошують заводчани, відключення підприємства від електроенергії за борги. Мовляв, це додатковий привід для нинішнього керівника порізати обладнання на металобрухт. Воно ж не може працювати. Зрештою, вимога позбутися сьогоднішнього директора звучала навіть частіше, ніж вимога повернути борги із зарплати. Люди переконані, що у директора Федора Петрова немає наміру відродити виробництво на заводі. Микола Романчук був змушений знов констатувати той факт, що обласна влада не має важелів впливу на керівництво заводу, який є структурою державного концерну «Укроборонпром». Ви обращаєтесь к нам, ми як адміністрація обращаємося к «Укроборонпрому». Просимо розглянути вопрос дальнейшої загрузки і, відповідно, знімаємо душу вашого руководителя. Раз. Второе, депутати Верховного Совета обращаються Кабинет министров, руководитель Укроборонпрома. Просьба рассмотреть вопрос А. Похищение, которое сегодня есть. Б. Вы сегодня подали, мы подали иск, не вы, остановили транспорт в милицию, прокуратуру. Все это сделано. Щоправда, заводчани вже мають досвід спілкування з Укроборонпромом. Мы 7 обращений к нему написали, ни на одно мы не получили ответ. Мы 7 обращений писали на горячей линии, лично на почту Романова. Показывали все, показывали уголовные дела, писали обращения от правкома, от рабочего коллектива. Рассказывали, как есть. Он нас не слышит, он вообще нас не слышит. Кількох працівників, які підійшли з контрпікетом, учасники акції зустріли як провокаторів, котрі співпрацюють з адміністрацією підприємства. А ті, у свою чергу, передали Миколі Романчуку звернення із проханням допомогти з відновленням електропостачання. Мовляв, завод готовий працювати, щойно увімкнуть електрику. Щоправда, лише кілька місяців тому, зокрема 14 грудня 2015 року, керівник підприємства впевнено говорив про плани з досягнення енергетичної незалежності заводу. Для нас це дуже актуально. Перше, те, що постійне відключення електроенергії. Перший етап – це поставка з Первомайського заводу дизель-машин по будівництву власної електростанції. Значить, трьох установок 1,5 мегаватта. Это будет давать электроэнергию и плюс 1,5 мегаватта тепла. Это мы уйдем от зависимости от того энергии. Срок ввода в эксплуатацию, энергоблоки уже готовы, и срок ввода в эксплуатацию это конец декабря, январь следующего года. Дальше второй этап, это по установке, значит, ну, планируется запустить станцию на 64,5 мегаватта. Це була нарада за участі представників керівництва концерну «Укроборонпром», Міністерства оборони, обласної влади. І присвячена зустріч була розв'язанню проблем підприємства. Тоді генеральний директор озвучив доволі оптимістичні виробничі плани. Нами заключено договор, значить, по 12 баржам. Протокол є намірення по 4 рефрижераторам по будівництву. Вже приїжджав заказчик, значить, і планується... Планируется приезд делегации, полностью заключение договора на январь месяц. По баржам финансирование планируется январь месяц. При помощи Укроборонпрома, значит, у нас загруженность по заводу 100%. На сегодняшний день у нас единственная проблема – это с кадрами. Але, на жаль, після цієї наради позитивних інформаційних приводів завод не створив, за винятком хіба що завершення ремонту флагманського корабля українських прикордонників. Водночас все частіше ми чуємо про вивезення порізаних металоконструкцій або і верстатів на металобрухт. А як би хотілося розповідати про будівництво нових суден та кораблів? Федір Бондар, крапки над «і». Це крапки над «і», триває наш ефір. І зараз точку зору профспілкових лідерів щодо роботи єдиного державного суднобудівного підприємства заводу імені 61 комунара почуємо в студії. Голова обласної організації профспілки працівників суднобудування України Володимир Смілов. Вітаю вас.
Пане Володимире, власне, відбувся на цьому тижні мітинг. Я так чула і знаю, ви розмістили в інтернет, на інтернет-сайтах заяву профспілкового комітету, і він планувався, але з інших питань. Ваш коментар цієї події? Ну, наверное, не столько по другим вопросам ми повинні були вийти. Дійсно, таке рішення проведення мітингу профспілковий комітет прийняв 22 числа. Для того, чтобы провести его спустя неделю. На расширенном правкоме такое решение принято. Мы дали официально заявку, выдвинули свои требования, которые мы хотели озвучить. Первое требование – это, конечно, выплата задолженности по заработной плате. Мы прекрасно понимаем, что ничего не падает сверху, и нужно эту заработную плату зарабатывать. Поэтому еще одним требованием – это все-таки загрузка предприятия. Эти два фактора сегодня основные, которые ложились на основной нагрузкой или основной темой на этот митинг. Хотя, в принципе, мы хотели присовокупить еще ряд других нарушений, которые сегодня есть на предприятии. Вы слышали там скандальные истории с вывозом металла, там, с увольнением работников предприятия незаконно, потом их восстанавливают. То есть эти все моменты, они действительно есть, они существуют. Те программы, которые сегодня идут от администрации предприятия, они не реализовываются, остаются на бумаге либо обещаниями. От, наверное, з такою тематикою ми готували мітинг. Добре, яка зараз заборгованість? Задолженість на сьогодні, на 24 марта, составляє 24 284 200 гривень. Це з учетом уволених працівників на підприємстві. Еще, кстати, одно нарушение о том, что сегодня с уволенными работниками не производится полный расчет. То есть, в принципе, сегодня уволенный работник может подавать в суд и, естественно, получать соответствующие компенсации. Вы сказали, что не выполняются те зобов'язання, які взяли на себе керівництво с приводу відродження виробництва. Так, чому не виконуються? Да, действительно, пришла с большой программой эта команда, большие обещания. Значит, о том, что будут привлечены сюда и инвестиции, и будет привлечена сюда строительная программа, и для работы с другими странами, в первую очередь, Юго-Запад Азии, значит, будет привлечена программа оборонного ведомства, программа пограничных, ремонта пограничных катеров. Ну, будем так говорить откровенно, над этой программой работали и предыдущие директора, и мы прекрасно понимали, что это тоже не такой простой вопрос сегодня в нашей державе. Хотя, конечно, обороноспособность государства нужно поддерживать, в первую очередь береговую обороноспособность. И мы надеялись на то, что этому директору удастся реализовать эту программу. К сожалению, вот прошло уже более 9 месяцев, как он находится руководителем предприятия, пока почему-то эта программа буксует. Объяснений внятных руководитель пока не дал, все перекладывается на то, подождите. Какие возможности сегодня у предприятия с того, что осталось там, виробничі потужності? Що може, власне, виробляти і працівники, і що можуть робити? Я вважаю, що це підприємство ще може виготовляти кораблі. Кораблі небольшого класу, може бути типу «Ріка моря», може бути риболовецькі суда, які він робив, траулери. При условии того, что будет освобожден третий стапель, который сегодня стоит с греческим заказом, значит, и заморожен уже более 12 лет. Значит, и сегодня как основное направление, наверное, это судоремонт и судоремонт военных кораблей, береговой охраны. То есть то, что сегодня, наверное, очень необходимо для Министерства обороны, для обороноспособности нашего государства. Это и заявлялось, власне, да, как проект? Да. Ну, к сожалению, пока не оборонное ведомство, а оборонное ведомство ведет себя очень странно, Министерство обороны. Я скажу на примере того же так называемого крейсера «Украина» ракетного. На сегодняшний момент нет договора на его содержание. Нет договора на его обеспечение. Сегодня, получается, эта ответственность легла на предприятие. Мы, как профсоюзы, сегодня инициировали
очередное обращение. Мы через комиссию, Национальную комиссию посредничества примирения Николаевской области обратились к господину Окису с тем, чтобы он помог нам в вырешении этого пытания, потому что сегодня задолженность по крейсеру «Украина» могла бы частично погасить задолженность и снять социальную напругу на предприятии. Это вот как фактор сотрудничества с оборонным ведомством. Поэтому достаточно сложно сьогодні эти вопросы решать. Ну що ж, я вам дякую за достатньо таку розлугу інформацію для наших телеглядачів. Спасибо. Ми продовжуємо наш ефір. Політична криза в країні і можливі варіанти виходу з неї аналізувалися цього тижня вдосталь. Універсального виходу поки що не знайдено, який би задовільнив всі сторони. Політики звинувачують один одного у небажанні брати на себе політичну відповідальність. Лунають навіть звинувачення у перекупці депутатів інших фракцій задля створення коаліції. На цьому тижні депутат від Миколаївської області Вадим Підберізняк прокоментував таку заяву. Далі пряма мова. Критика уряду справедлива. Ну, потрібно розділяти поняття. От сьогодні нав'язали таке поняття, як уряд Яценюка. Але в уряді Яценюка присутні два міністри, які є такі, як Яценюка. Тобто це Петренко і це Аваков. Міністерство юстиції і Міністерство внутрішніх справ. В обох цих міністерствах ми вже бачимо, що реформи проходять. 11 міністрів були призначені по квоті блоку Петра Порошенка. Тому моє таке особисте бачення, що всі ті фракції, всі люди, які підписались під коаліцією, тої, що була, вони повинні відповідати. Неможливо, сьогодні ми беремо на себе всі разом відповідальність, а завтра відповідає хтось один. Це не то, що несправедливо, це навіть непорядно десь. Тому майбутній уряд, який буде, хай він називемо його так умовно уряд Гройсмана. Якщо буде якась коаліція, і завтра за все буде відповідати один Гройсман, це несправедливо і непорядно. Яценюк готовий написати заяву. Але, будь ласка, є процедура певна, тобто повинна перша бути коаліція, 226 голосів, як мінімум. Друге, висування нового прем'єру, і після того він пише заяву. З цим нема проблем. Ми спілкувалися всією фракцією з прем'єр-міністром, задавали такі питання, нема з цим проблем. Якщо є така вимога, він напише заяву і піде. І весь уряд піде. Але ми потрібні розуміти, що буде відбуватися далі. Була заява депутата від «Батьківщини» про те, що зараз відбувається підкуп депутатів, що відбувається тушкування свого роду. І були звинувачення в сторону фракції блоку Петра Порошенка і в сторону фракції Народного фронту. На сьогоднішній час до Народного фронту не увійшла ще до фракції жодна людина. Я до нього звернувся з вимогою, з тим, щоб він звернувся до НАБУ, оприлюднив ці факти, вони хай розслідують, і, будь ласка, будемо тих людей саджати, хто підкуповує, хто бере кошти і так далі. Країна потребує реформ, і одна з них – реформа децентралізації влади. У 2016 році з державного бюджету місцевим бюджетам об'єднаних територіальних громад на розвиток інфраструктури передбачено субвенцію – 1 мільярд гривень. Кошти чималі. І куди їх спрямовувати, на розв'язання яких нагальних питань громади мають вирішувати самостійно? Як сьогодні живе єдина в нашій області об'єднана територіальна громада Куцурубська на Очаківщині, бачила Марія Савицька. До першої об'єднаної громади в Миколаївській області Куцурубської, окрім одноіменного села, входять ще Іванівка та Ясилки. На території проживає майже 4 тисячі чоловік. В травні минулого року громада першої в області та однією з перших в Україні підключилася до реформи і почала процес об'єднання. Не секрет, що жителі спочатку поставились з насторогою до майбутніх змін. На той час важко було прогнозувати результати, та й довіри до запропонованих державою змін не було. Певний час тривали консультації, переговори, навчання тощо. І от 5 останніх місяців громада живе за новими правилами. Тепер вже мало хто з місцевих висловить своє невдоволення, адже плюси очевидні. Раніше в нас бюджет нашої громади був
9 мільйонів разом Івановської сільської ради і Куцурубської 9 мільйонів, то зараз він майже 12 мільйонів. Є різниця, так? Збільшений на понад 9 мільйонів бюджет для сільської громади відкриває широкі можливості. Але спершу необхідно було вирішити організаційні моменти. Тепер місцевим жителям не треба їхати до районного центру, адміністративні послуги надаватимуть на місці. Насамперед ми створили, значить, виконавчі служби, створили відділи, фінансовий відділ, соцзащити, соцзахисту відділ, відділ освіти, молоді, спорту і медицини. Ми вже свої питання майже вирішуємо всі на місцях. Якщо людина раніше їхала до району, то зараз більш вже ми все надаємо свої послуги. Зараз ми з 1.04 відкриваємо відділ держреєстрації і майна. Переходить до нас паспортизація на місця також. Роботи додавалося і дівчатам моїм, і всім решта. Дуже додавалось роботи багато. Це для нас зовсім новий, як би сказати, механізм, тому що ми напряму працюємо з обласною радою, з обласною адміністрацією. Бюджет в цьому році ми здавали свій на область, прямо на департамент фінансів, тобто самостійно. Без фінансового відділу. Тому роботи дуже багато, але мені подобається тим, що ми можемо самі, якби зараз громада вирішує, куди направляти кошти. У нас і сьогодні будуть збори сільські по вирішенню того, куди направлять будемо кошти, які нам буде виділяти на розвиток інфраструктури. Дохідна частина бюджету Куцурубської об'єднаної громади – майже 12 мільйонів. Цілком реальні цифри, враховуючи наявність на території великої кількості успішно працюючих підприємств. А також субвенції, яку держава надає на розвиток інфраструктури. Складає вона понад 5 мільйонів гривень. На що витрачатимуть ці гроші, громада вирішує самостійно. Єдине, на чому наполягає керівництво сільської ради, аби розподіл відбувався пропорційно кількості населення. Селяни кажуть, в першу чергу необхідно ремонтувати дороги, відновлювати вуличне освітлення та реконструювати водопровід. В першу чергу це освітлення люди хочуть, дороги, в якому стані в нас ви всі бачите, в кожному цьому районі проблеми, і водопостачання, заміна мережі, труби, все, вся система майже вже вона відпрацювала своє. Треба все замінювати. І місцева школа, і будинок культури вже відчули переваги нової реформи. І там наповну тривають ремонтні роботи. Раніше через обмеженість фінансування грошей на подібне можна було очікувати місяцями, якщо не роками. Тепер навіть дрібні проблеми вирішуються набагато швидше. Клуб найближчим часом отримує подарунок, про який мріяли чи не з першого дня введення будівлі в експлуатацію. А сталося це 30 років тому. Ми чекаємо цього дуже довго, ми чекаємо з дня відкриття цього. Дело в том, что этот дом культуры, единственный дом культуры, который находится в красивом состоянии, но не отапливался практически с открытия. А сейчас перспективы есть? Есть. Нам поставили котел, завезли, и мы надеемся, что все-таки сделают еще централизованное отопление, которое будет в каждом из зданий, которые на сегодняшний день работают. Наприкінці березня Куцурубська громада провела загальні збори, де звітувала сільський голова Інна Копійка. Але головне питання – розподіл тих самих 5 мільйонів державних субвенцій. Тож в селі Іванівка відбудеться повна реконструкція водопровідної мережі. Домовились про ямковий ремонт доріг, які поєднують населені пункти об'єднаної громади. Частина грошей піде на соціальні проекти. Тож планів багато. Куцуруб починав першим. Власне, поки що ця об'єднана територіальна громада єдина в області. І проблеми залишаються. Але тепер у людей з'явилася впевненість у власних силах. І в тому, що пройде небагато часу, їх села не впізнатимуть. Марія Савицька, Артем Болібов, крапки над «і». Це програма «Крапки над «і». Далі ми тему децентралізації продовжуємо у спілкуванні з гостем студії. Валентин Бойко, координатор-експерт Офісу реформ в Миколаївській області. Вітаю вас, пане Валентине. Доброго дня. Власне, ми побачили зараз відеосюжет про об'єднану територіальну громаду Куцурубську. Територіальну громаду. Всі інші в нашій області, вони зараз на етапі порівняння своїх сил, на етапі роздумів. Як зараз відбувається цей процес в нашій області? По-перше, я хочу сказати, одна з форм державної підтримки – це фінансова підтримка об'єднання територіальних громад, і, зокрема, об'єднаних вже територіальних громад. І держава виконує свої обов'язки.
Це обов'язки, визначені статтею 10 закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Пройшла державна реєстрація постанови Кабінету міністрів про порядок і умови надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. І відповідно до цієї постанови Куцурубська об'єднана територіальна громада отримала 5 мільйонів гривень. Тобто можливість, ж наші глядачі розуміли, кошти пішли вже на розвиток інфраструктури. Вони зараз не пішли, але зараз от предмет нашого відвідання об'єднання територіальної громади – це громадське обговорення, куди направити ці кошти. Тобто максимальна консультація з громадськістю дозволяє раціонально направити ці кошти. І вони будуть 5 мільйонів? Так, 5 мільйонів буде. Тобто предметом обговорення були не злидні і скрути, зазвичай, які є предметом обговорення в сільській місцевості, а конкретні кошти. Треба сказати, куди можна витратити ці гроші, для того, щоб наші глядачі розуміли, що це створення і модернізація існуючої інфраструктури, це нове будівництво, реконструкція, капітальних ремонт тих об'єктів комунальної власності, які є в громадах, і, зокрема, в об'єднаних територіальних громадах. Це створення ЦНАПів, центр надання адміністративних послуг, це закупівля автобусів, це ремонт доріг, це водогони, водовідведення, це сміттєзвалище. Тобто благоустрій і інфраструктура. Цей обсяг тих проблемних питань, які виникли, особливо за останні роки, на це можна потратити кошти. Держава повертає свій борг перед сільською місцевістю, перед громадами у вигляді цієї державної субвенції, яка йде на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Єдина умова отримання цієї субвенції відповідно до закону – це об'єднання відповідно до кордонів меж, які визначені в перспективному плані. Тобто громада має бути за визначенням спроможною для того, щоб отримувати ці кошти. Ну, наша Куцурубська об'єднана територіальна громада саме є така, як спроможна, яка, до речі, продовжує процес об'єднання. Острівська буде, скоріш за все, буде пропозиція щодо об'єднання, і Дмитрівський суміжним територіальним громадам, і в цілому Куцурубська об'єднана територіальна громада буде займати третину площі Очаківського району, і третину населення, скажімо так, Очаківського району. Очаківщина, вона в авангарді зараз знаходиться. Очаківщина, одна однозначно, вона там жваво проходять процеси і в Парутинській, і в Чорноморській сільських радах, сусідніх сільських радах, очаківських, щодо об'єднання, можливих варіантів. Ну і, наскільки я знаю, з своїми пропозиціями щодо можливого об'єднання, мозаїки об'єднання, виступила міська рада Очаківська. Вона була приспана, я не знаю, за якими обставинами, хто її приспав. Треба було ще в минулому році це зробити, але зараз вона активна в цьому напрямку діє. Ви побачили, люди, що є реальні кошти, бо які будуть, є реальні кошти. І можна їх витрачати дійсно на... Є реальна мотивація. Уявіться, Миколаївська область отримала 5 мільйонів, ну, невеличка, по суті, ну, об'єднана, спроможна об'єднана територіальна громада. А Тернопільська область, яка вже об'єднала в Тернопіль, більше половини своєї території, об'єднана територіальна громада, отримала 142 мільйони гривень. Хмельницька область отримала 216 мільйонів гривень. Це кошти неспіврозмірні навіть з тим розміром, обсягом інвестицій Державного фонду регіонального розвитку в цій області, які складають там 40 або 50 мільйонів. Це значно більше. І от я не знаю, наскільки далекоглядна політика деяких посадових осіб місцевого самоврядування, які досі свідомо блокують процес об'єднання територіальних громад. Власні амбіції, марнославство і недалекоглядність. Ви можете навести приклади? Ну, давайте я наведу такий приклад. Якщо б ми торік, а все йшло до об'єднання, Ольшанська об'єднана територіальна громада, Миколаївський район. Особиста позиція Шостківського сільського голови, да, не дала, і взагалі позиція цієї громади в цілому, да, не дала можливість об'єднати ці громади. В цілому, якщо брати ті кошти, які виділені в цьому році, 16-му році, на подібні територіальні громади в Україні, Ольшанська територіальна об'єднана територіальна громада могла б отримати 22 мільйони гривень на розвиток інфраструктури. Це дороги, ЦНАПи, це, ну, школи, тобто ті об'єкти, навіть державні об'єкти, які дозволяють територіальні громади виконувати функції спроможності. Да. Ну і на ту ж саму Шостківську сільську раду припало би 5-6 мільйонів.
відповідно до території і відповідно до чисельності населення. А хто приймає остаточне рішення? Громада чи все ж таки сільський голова, якась посадова особа, яка проти? Ну, консультація з громадою відбувається, да. І рада приймає рішення щодо надання або ненадання згоди на це об'єднання. Камерний, класичний варіант об'єднаної територіальної громади з центром Большанці, да, має все-таки спрацювати. Це заради громади, заради людей. Треба побачити людей, а не власні амбіції. Я вам дякую за ваш коментар, вашу точку зору і за цю цікаву дякую. Інформацію. Ми продовжуємо наш ефір. Майже півтора року представники громадського формування «Кордон» намагаються протидіяти незаконному бізнесу в Миколаєві. А це нелегальні АЗС, підпільні точки продажу горілчаних виробів, гральний бізнес та пункти прийому металобрухту. Дещо вдається зробити, але, на жаль, не все. Система пручається. Наталія Чкалова продовжує тему. Підприємці постійно шукають нові можливості заробити. Одні намагаються дотримуватись закону, для любителів легкого доходу меж не існує. У Миколаєві діють десятки незаконних пунктів прийому металобрухту. Декотрі з них не гребують нічим. Працюють активно і поки що безкарно. Весь зброд з району, весь несе сюди кастрюлі, що угодно, кришки люків. Вулиця Дачна. Точка прийому металу майже по сусідству з заводським райвідділом поліції. Працює декілька років. Влітку активісти сюди вже викликали правоохоронців, але брухт і досі приймають з порушенням вимог закону. Я працюю, а от договір на здачу, ну, на двора, то що на оренду двора. От це з хазяйкою двора договір. Журнал ведения приема металла есть? А что, что где вас так интересует? Где вы регистрируете, какой металл к вам поступает? Ну. От какого человека, паспортные данные, все остальное. Вы это делаете? А где это так заведено? Закон, ну, это Украины. Закон. Ну, сейчас мы узнаем. У 2015 році законом України була спрощена система прийому металобрухту, аби вивести цей бізнес з тіні та позбавити його корупції. Але, як показує практика, звичку до швидких грошей приборкати важко. Тут дійсно велось уголовне діло. Вот, по предварительной информации, то якобы оно было доведено до суда. Вы же, естественно, тоже понимаете, что в последующем суде люди ограничиваются штрафом минимальным. И он позволяет, скажем так, есть возможность его оплатить, поскольку бизнес, скажем, сверхприбыльный. Відсутність каналізаційних люків вже давно є однією з актуальних проблем для нашого міста. Але бажання легкої наживи не зупиняє ні тих, хто здає брухт, ні тих, хто приймає. І знову експеримент. Корабельний район – будинок у приватному секторі. Тут про те, що порушують закон, знають, але люк беруть. 2,50. Поставь його таке, щоб є таке. Люк торгують десь за 100 гривень, але ціна може бути значно вищою – здоров'я і життя інших. Знову викликаємо поліцію, ті – слідчу оперативну групу. Але приймальник їх у двір не впускає, хоча, згідно закону, скоїв злочин. Поки поліцейські стояли під воротами, продовжував приймати брухт. З чого така впевненість, можна тільки здогадуватись. У нас по місту куча пунктів прийому металолому нелегального, множество заправок незаконних. Но на це все закриваються глаза, і просто в наших приїздах на второй-третій день вони опять працюють. Ми опять приїжджаємо, знову працюють, і без кінця, без краю. Питаємо з ними боротися, але наша міліція, прокуратура дуже плохо в цьому участвує, без особого бажання. Бо це наводить на мисль, що вони, скоріше, мають якісь дивіденди свої, опять же. Тому мені хочеться боротися з незаконним бізнесом. Активісти вважають, для того, щоб у обласному центрі не працював нелегальний бізнес, потрібне лише бажання керівництва міста, області та відповідних структур. А поки що воюють, як можуть. Хоча зазначають, зрушення все ж таки є. Як мінімум в корабельному районі закрито 5 заправочних станцій. Металоточка, робота довго часу без документів, без єдиного, але після наших регулярных приездов туда сразу же появилась и документация, и куточек споживача, и книга учета металла и так далее. Все появилось, сразу начало работать. Мы же поняли, что лучше сделать легально полностью, все нормально, нормально работать и деньги платить, налоги и платить бюджет города, чем просто работать и уходить в тень. Наталія Ячкалова, Артем Белібов для щотижневика «Крапки над І». Система професійно-технічної освіти від цього року в Україні фінансується з місцевих бюджетів. За сучасних економічних реалій грошей вистачить не на всіх.
Тому в Миколаївській області було створено Раду з розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Тож, бути чи не бути і в якому вигляді закладом підготовки фахівців робітничих спеціальностей, на цьому тижні з'ясовував наш кореспондент Павло Москальов. Сьогодні система професійно-технічної освіти потребує негайної модернізації. В питаннях підготовки робітничих кадрів для регіону необхідно спиратись на потреби конкретних районів, підприємств та установ. Відповідно, тоді і фінансування таких навчальних закладів відбуватиметься з бюджетів місцевого рівня. Поки що за такою системою почали функціонувати 17 професійно-технічних училищ. По одному у Первомайську та Южноукраїнську, два у Вознесенську і 13 в Миколаєві. Але ніхто не очікував, що звалиться таке щастя, як кажуть, в такій кількості. І тому сьогодні місцеві бюджети теж потребують дотацій, тому що вони просто не готові фінансувати таку кількість закладів. Саме тому виникла жорстка необхідність переглянути мережу училищ та ліцеїв, кількість спеціальностей та напрями підготовки фахівців. Цими процесами в нашому регіоні переймаються члени Ради із розвитку та модернізації професійно-технічної освіти. Як варіант, розглядається перспектива злиття декількох професійно-технічних навчальних закладів, деякі, можливо, взагалі будуть ліквідовані. Це ж торкнеться і спеціальностей. І поки що ми думаємо, ми розробляємо пропозиції, ми активно вивчаємо попит нашої області сьогодні на підготовку робітничих кадрів. А ще у рамках реалізації проєкту із децентралізації влади та створення нових спроможних громад розглядається ймовірність появи шкіл інноваційного типу. Опорні, про які ми говоримо, це означає, що частина дітей продовжить навчання в опорних школах, а певна частина – додатково піде до професійно-технічних навчальних закладів. І з тим, щоб це була дійсно модернізована, сучасна, інноваційна освіта професійна, ми створюємо отакі от засідання. Беззмінною залишиться форма безкоштовного навчання представників пільгової категорії – дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У Широколанівському професійно-технічному навчальному закладі здобувають спеціальності трохи більше 120 вихованців. Хоча матеріально-технічна база дозволяє прийняти значно більшу кількість дітей – загалом понад 300. Сьогодні тут готують трактористів, водіїв, кухарів-кондитерів, операторів комп'ютерного набору та спеціалістів з обліковості бухгалтерських даних. Але, на жаль, ми не набрали жодну дитину по цій професії. Плануємо, звичайно, ми вивчаємо потреби і ми готові відкрити нові професії. На жаль, у зв'язку з різними причинами, ви самі розумієте, дітей в школі мало, і тому у нас мало учнів. Але ми готові прийняти всіх бажаючих, готові відкривати нові професії, йти на зустріч. Навіть Анна Леонідівна говорила, ми навіть готові виходити на світовий масштаб, десь спілкуватися з іноземними партнерами. Колектив училища вже пропонує власні шляхи розвитку і моделюють їх реалізацію. Але поки що, за спільною домовленістю, з огляду на сучасний стан речей, його, ймовірно, приєднають до Надбузького професійного аграрного ліцею. Тому що по деяких позиціях, наприклад, організація навчального процесу – висока якість дуже, там є методична служба. Да. Тут непогано, тут взагалі немає провальних якихось моментів, але рівень якості вище. Налагодження виробничого процесу, зв'язки з підприємцями вище. Тому, якщо з об'єктивних умов розглядати, то треба приєднувати училище до того, де можна якраз посилити, підвищити рівень того, що знаходиться в цьому училищі. Для того, щоб зберегти і робочі місця, і кадри, і базу така, яка є, то, звичайно, ми підемо на приєднання. І ми дуже надіємося, що через декілька років ситуація зміниться. Ми будемо, звичайно, не будемо сидіти склавши руки, ми будемо щось робити, і що ми повернемо собі статус той, який у нас є. Контингент майбутнього базового Надбузького професійного аграрного ліцею сьогодні нараховує понад 260 дітей. В переліку професій – трактористи сільськогосподарського виробництва, слюсарі-ремонтники, сільгосптехніки, водії, кухарі-кондитери, кухарі-офіціанти, соціальні робітники. Відточувати майстерність вихованці мають можливість, не залишаючи училища, на базі власного господарства. Так, спочатку
весняних робіт. Наші учні мають змогу працювати на учбовому господарстві нашому, яке налічує 323 гектара орної землі. Вони проводять такі техоперації, як боронування, культивація, сівба, також міжрядний обробіток соняшника. І також збирання. Ми забезпечені технікою, у нас є комбайн «Дон 1500» і також комбайн «Ніва». Ми своїми силами все маємо змогу зібрати всі свої врожаї і маємо змогу його переробити і зберігати. Я вважаю за потрібне і підтримую думку цього, що потрібно здійснювати модернізацію. У департаменті освіти, науки та претендентів на об'єднання називають заклади Кривого озера, Врадіївки, Доманівки, Широколанівки та Надбузького – двох училищ на Баштанщині. Але в будь-якому разі це лише пропозиції. Остаточне рішення за Міністерством освіти. Павло Москальов, Олександр Пан, Олександр Попов. Крапки над «і». Цими днями ми відзначаємо 72-гу річницю визволення Миколаївщини від нацистської навали. За часів перебування на нашій землі окупантами було вбито більше 105 тисяч мирних мешканців. Більше 60 тисяч силомиць вигнано до Німеччини. У 1945 році Міжнародний військовий трибунал засудив і виніс вирок катам. Втім, мало хто знає з сучасних миколаївців, що в січні 2016 року 70 років виповнилося відтоді, як в Миколаєві відбувся один з гучних судових процесів – Миколаївський Нюрнберг. Так назвали свою книгу миколаївські автори Євген та Кирило Горбурови. Вона, книга ця була презентована нещодавно, і в ній досконало досліджений цей судовий процес. Деякі сторінки книги ми пропонуємо перегорнути і вам. В березні 1944 року, утікаючи з Миколаєва, до якого мали увійти війська Червоної армії, генерал-лейтенант германської армії, комендант Герман Вінклер, наказав буквально стерти з мапи місто, в якому майже три роки нацисти встановлювали свій порядок. Миколаїв палав. В огні був і театр імені Чкалова, нині академічний художній російський драмтеатр. Його генерал також наказав зруйнувати. А вже за два роки в приміщенні відновленого театру той же Вінклер і з ним група колишніх німецьких військових предстали перед трибуналом за злочини під час окупації на території області. Сьогодні глядачі театру навіть не здогадуються, які історичні події відбувалися в цих стінах 70 років тому. 10 января 1946 року в 11 часов дня почалось утреннє судебне засідання. На скам'ї підсудимих було 9 воєнних преступників, воєнопленних, от в званнях від генерал-лейтенанта до обер-єфрейтера. Проводила засідання Одеський воєнний трибунал. У підготовці процесу були задіяні чималі слідчі, оперативні, прокурорські, військові сили. За місяць було допитано більше 100 свідків. Вивчено акти спеціальних комісій, які по показаниям місцевих жителів займалися ексгумацією могил, мест масових захоронений жертв окупантів. Це все актувалося, залишались акти. В книгі «Миколаївський Нюрнберг» ми привели 13-й випуск такого збірника, який був виданий в 1945 році, і там приводиться 6 актів о звірствах німців на Миколаївській землі. Історики відзначають, що судовий процес відбувався у відповідності до вимог законодавства, що діяло на той час. Кожному з 9 підсудних були надані захисники з Одеської колегії адвокатів. Лише один з німців відмовився. В перший день відкритого судового засідання зал був вщент заповнений. Присутні 600 чоловік з обласного центру і районів. Посещення процесу осуществлялось строго по заранее подготовленным пропускам. Вот я вам покажу уникальный сохранившийся до наших дней спецпропуск. Он выдан был некой товарищу Ермаковой на посещение заседания трибунала 12 января 1946. З 10 по 17 січня – тиждень наведення жахливих цифр, фактів, спогадів свідків. Не кожен з присутніх в залі міг стримати емоції і витримати психологічно описи масових страт і знущань над мирними мешканцями і військовополоненими. Подробиці кожного дня процесу публікувалися в місцевій пресі, фіксувалися на фото та кіноплівку. З допиту колишнього начальника поліції підсудного Санднера
С какой целью вами были расстреляны в апреле 1942 года 20 врачей и 22 члена их семей? И почему врачи? Мы должны были убрать интеллигенцию. Она мешала использовать народ в необходимых командованию целях. Здобуту фельдфебеля польової жандармерії Берга. Около Бендер мы за один день расстреляли 16 тысяч мирных жителей. Работать было тяжело, пулеметы перегревались. С показань свідка Гапона, мешканця Баштанки. В 1943 году, в апреле, появившиеся в Баштанке части СД массово арестовывали украинцев. Свыше 150 человек мирных жителей были вывезены в село Каменоломку и расстреляны. В 41-м в селе Доброе уничтожено 500 евреев. 12 січня на ранковому засіданні генерал Вінклер заявив, що всі, хто сидить зараз на лаві підсудних, винні перед мирними громадянами. Згідно з планами Верховного командування, Україна мала увійти до складу Німеччини як додаткова сировинна база. За наказом коменданта Миколаєва Вінклера, насильно на каторгу було вигнано майже 70 тисяч миколаївців. Всіх небажаючих розстрілювали. Ті, хто пристав перед трибуналом обвиняємих, они просили о снисхождении, они признали все свою вину, за исключением двоих, которые перевели стрелки на высшее военное руководство и мотивировали тем, что они исполняли приказы убивать, а не могли поступить иначе в соответствии с воинским уставом. Вирок нацистам було винесено 17 січня 1946 року. Сімох засуджено до смертної кари, двох – до 20 років каторги. Вже ввечері цього ж дня в присутності 70 тисяч миколаївців і мешканців прилеглих районів на Базарній площі, нині це перехрестя проспекту Центрального і вулиці Соборної, вирок було виконано. Чому на Базарній площі? Що тут, во время окупації, німці и казнили патриотов, подпольщиков. Они казнили здесь жителей города Николаева, заложников. Поэтому символично, что и приговор над ними был произведен непосредственно в этом месте. Такі показові судові процеси відбувалися і в інших містах колишнього СРСР. Відомості про миколаївську справу зберігаються нині в обласній бібліотеці, державному архіві. Втім, ці гучні історичні події 70-річної давнини присвячено всього кілька статей істориків. Каталізатором публікації книги Євгена та Кирила Горбурових «Миколаївський Нюрнберг» став факт переведення в Німеччині вперше за останні 70 років книги Гітлера «Майн Кампф» коричневої біблії націонал-соціалізму. В книзі миколаївських дослідників детально описано, до чого можуть призвести намагання погратися у війну. Тісний зв'язок між злочином і покаранням залишається актуальним. Ну що ж, перефразуємо, незнання історії не звільняє від відповідальності. А право знати мають всі. Ну а ми маємо завершувати. Я бажаю вам мирного неба над головою. Крапки над «і» призначають вам зустріч на цьому ж каналі у цій же порі рівно за тиждень. На все добре.